Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Медогляд без черг. Сьогодні пройшли воїни АТО. Більше 10 тисяч книг привезли до музею. Від кого такий подарунок? До Дніпра з робочим візитом прибула делегація з Естонії. Поліоміеліт. Як попередити цю хворобу? Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Меддогляд без черг. Сьогодні пройшли воїни АТО в обласній лікарні імені Мечникова. Пацієнтів зустріли віршами, піснями та танцями, а вже потім лікарі обстежили бійців та надали їм рекомендації щодо покращення здоров'я. Безкоштовне медичне обстеження пройшли бійці АТО в обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Медогляд для захисників України проводять раз на 3 місяці. Анастасія Назагорська – учасниця бойових дій на сході України. Жінка каже, те, що про них дбають та піклуються, це важливо. Це важливо, тому що кожен має слідити за своїм здоров'ям. Звісно, ми благодарні за те, що нам пропонували пройти безплатне обслідування. Перед медоглядом військових привітали святковим концертом школярі, читали вірші, грали на музичних інструментах та піснями розчулювали рідних загиблих на війні. Обстеження пройшли понад 500 бійців та батьки, чиї діти загинули на сході країни. Євген, боєць АТО, прийшов на обстеження, оскільки рік тому йому зробили операцію. Прийшов сьогодні після операції, яку мені провели рік тому, проконсультуватися стосовно опорно-рухомого апарату. Лікарня Мечникова підтримує та надає допомогу тим, хто захищає нашу країну з 2014-го. Робитиме це і надалі, запевнив головний лікар Сергій Риженко. Вчасно допомагати нашим героям, їм потрібен супровід, вони одержали поранення, травми, які за кілька днів в лікарні вилікувати неможливо. І сьогодні всі кращі лікарі Мечникова, вся апаратура, яка сьогодні є в нашій лікарні, працює тільки для них. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». 7 тонн книжок та листівок – це більше 10 тисяч екземплярів патріотичної проукраїнської літератури. Їх музей АТО передало Міністерство інформаційної політики України. Книги будуть безкоштовно передавати в школи, бібліотеки та інформаційні центри. Читатимуть їх і гості, які приїздять до музею на екскурсії. За жанрами це і есе, і документалістика, і художня література. А ще є щоденники, оповіді та збірники. Це вже друга частина книг. Першу близько 5 тисяч екземплярів музей отримав кілька місяців тому. Наступного тижня до Дніпра приїде третя частина патріотичних книжок. Книги, які ми залюбки передаємо до шкільних бібліотек, до районних бібліотек, до військових шпиталів, до волонтерських центрів, до об'єднань родин загиблих, до всіх, да, причетних до цієї війни і взагалі просто для громадян України, щоб ми розуміли, що ми не виникли ні звідки, да, що Україна – це давня історія, це князі, це козаки, що в нас величезний потенціал військової звитяги, да, що ми воїни, що це славна історія, що Україна має право на державність, на націю, що ми не просто народ, що ми дійсно велика європейська нація. Шляхами героїв пройшлися учні однієї зі шкіл Кривого Рогу. Старшокласники ознайомилися з вуличною частиною музею АТО, послухали та побачили експонати, привезені із зони АТО. Традиційна екскурсія закінчилася переглядом інтерактивної 25-хвилинної документальної стрічки про російсько-українську війну. Солдат на ім'я Іван. Поранення у нього було дуже-дуже велике, тобто прострілена нога, причому перелом був відкритий. Що таке відкритий перелом, знаєте? Лежить він, їде громадянська машина. Люди просто вивозили свою сім'ю, їх теж розстрілюють. Папа, який був за рулем, зразу помирає, мати дуже поранено, але жива.
підходить до солдата і каже: як хочеш, але врятуй мою дівчину. Оце дівчинка Яна, її звати. Далі була доба в оточенні. Аби врятувати малу, солдат Іван здався в полон. Але йому пощастило, він опинився в руках медиків Міжнародного Червоного Хреста. Вони передали Івана своїм колегам із лікарні імені Мечникова. А дівчинка залишилася у терористів. Є інформація, що наразі вона в Харциську. І цей пам'ятник присвячений їхній майбутній зустрічі. Далі Станіслав веде школярів до ДАПу. Ділиться з ними згадками про активну фазу боїв за Донецьке литовище. Каже, була доба, коли артилерія, гради, міномети, самохідні установки просто не втихали. Доба пекла без тиші. Показує дітям і російський БТР, який військові привезли до Дніпра із зони АТО. Старшокласники уважно слухають, уточнюють, запитують про те, що їх хвилює. Саме питань трішки побоюються екскурсоводи музею АТО, зізнається нам колега Станіслава, пані Ганна. Бували незручні запитання, особливо від тих дітей, які мають трохи інші погляди, але вони, дивлячись власними очима на наш музей і на вуличну, і на внутрішню експозицію, і кіно в кінозалі, яке вони бачать, це просто перевертає їх свідомість. Тим часом Станіслав завершує екскурсію по вуличній експозиції музею АТО та запрошує дітей на перший поверх приміщення діорами. Тут на дітей очікує завершальна частина екскурсії та перегляд фільму. 14-річна Софія і екскурсією вражена, і історіями про тих, хто став на захист України. Багато було дуже волонтерів та добровольців, люди йшли захищати самостійно їх, ніхто. Ми самі вирішили це зробити, йшли заради своєї батьківщини. Це дуже гарний поступок. Мені найбільше запам'ятався фільм, бо він тронув мою душу, навіть хотілося плакати. Я приблизно знала, що йде війна зараз, та наші хлопці захищають нашу державу. Сьогодні я дуже багато дізналася. Після перегляду фільму співробітники музею роблять школярам із Кривого Рогу невеличкий, але цінний подарунок – добірку сучасних книг національно-патріотичного спрямування. Будете користуватись, читати, заходити. Юлія Мельниченко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Аби поділитися досвідом розвитку волонтерства в пожежній охороні, рятувальники обговорили можливість створення волонтерських формувань на території регіону. Система навчання добровольців та реалізацію пілотного проєкту в Таромській громаді. А фахівці з Естонії розказали про свій успішний досвід щодо впровадження волонтерства. Пожар в Данії. Значит, надо иметь эти дыхательные аппараты. Тогда все время выезжает и ближайший добровольный, и ближайший профессиональный. Пункт связи. Сюда к нам на телефон приходят сердце. Да, все звонки про выезда. Диспетчер делает тревогу. Я сейчас... Приватним космічним компаніям в Україні бути. Для цього Верховна Рада зняла існуючі на сьогодні обмеження. В майбутньому це має забезпечити додаткові надходження до української скарбниці. До того ж, значну увагу у наступному році в держбюджеті буде приділено інфраструктурним об'єктам нашого регіону. Це 1 мільярд гривень на злітно-посадкову смугу в Дніпровському аеропорті. Про це відкритому розказував Дмитро Киселевський, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку. Також народний обранець зазначив, що добиватиметься фінансування ремонту та будівництва 3 автошляхів у Дніпропетровській області. Я, як народний депутат, подав пропозиції до проєкту бюджету для того, щоб окрім дорожнього фонду в бюджет окремими рядками були включені 3 важливі дороги для Дніпра, які, на мою думку, потрібно фінансувати. Перша дорога, я сказав, значить, в бік Решетилівки. Другу дорогу, яку я подав на фінансування, це дорога, яка йде в бік Кировоградської області, в бік Знам'янки. І третя дорога – це, як це називається, південний об'їзд міста Дніпра. Зустрілися для обговорення важливих питань процесу децентралізації та вільного продажу землі. У Петриківському районі на сьогоднішній день існує лише одна об'єднана територіальна громада. Всі інші села протягом 5 років об'єднуватися поки що не рішаються. За словами народного депутата Сергія Демченка, програма уряду передбачає фінансування виключно ОТГ.
Є потяг, державний потяг, який рухається в якомусь напрямку і набирає оберті. І всі, хто територіальні громади, вони кожен із сіли в той чи інший вагон і їдуть в цьому потязі разом з державою. А є ті, хто не об'єдналися, вони залишаються позаду. Ну що, потяг уїде, а ви тут залишитеся, це що з вами далі буде? Цю хворобу вилікувати неможливо, однак її реально попередити. Поліоміеліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Як наслідок розвиток паралічу – хвороба – найчастіша причина виникнення фізичних вад. У групі ризику – діти. На сьогодні спеціального противірусного лікування не існує. Але вакцинація є надійним захистом від захворювання. Завдяки вакцинації за даний рік в нас випадків поліомієліту не було. Поліовірус передається від людини до людини через фекалії та слюну. Найбільше вразливі до даного захворювання – це діти до 5 років, але може захворіти і доросла людина. Інкубаційний період поліомієліту – від 4 до 35 днів. Симптомами поліомієліту – являється це гостре начало захворювання, лихоманка, головний біль, нудота, блювота, сіпання м'язів, рухові порушення. І до добрих новин. Надзвичайники врятували чотирилапого. Пес впав до каналізаційного колектора глибиною 1,5 метри та не міг самостійно вилізти. Рятувальники, які оперативно прибули на місце події, за лічені секунди витягнули собаку з каналізаційного люку на поверхню. Чотирилапий задоволено покружляв навколо вогнеборців, тим самим подякувавши за порятунок. На цьому в мене поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступному ефірі.